Напишіть в коментарях, любі слухачі, що ви думаєте про це все. І чи думаєте ви взагалі? І чи думаєте ви взагалі? Про це і взагалі чи думаєте? Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 131-й випуск в місто Жера, словотоку про здорове споживання в місті. З вами я, Олег Самельник, та Ігор Солодрай. Привіт, Ігоре! Привіт, Олексо, привіт, слухачі. Сьогодні у нас типовий випуск «Місто Жера», у якому у нас є невеличка тема, яка стосується моєї нещодавної подорожі в інше місто. На карантині навіть такі подорожі можна вважати пригодою. І, як завжди, у нас буде декілька одиниць в місту вам порадити. А почнемо ми з коротясиків. Олексо, у тебе є коротясики? Ні, цього тижня якось не сталося. Було все дуже спокійно, тихо, у мене рівнесенько, і спалахів просвітлення не сталося. Що, навіть собаку не вигулював? Вигулював, але менше, ніж зазвичай. Ага. Та й там нічого не сталося такого, щоб я спалахнув і придумав. Ти постійно кажеш, коли вигулюєш собаку, то в тебе розум наповнюється ідеями для вмістожера. Мабуть, що я просто зараз трохи не доїдаю вуглеводів з цукрами, тому що беруся за нову ціль, мені лишилося зовсім трішечки, 500 грамів. Скинути, і, ага. І я піднімаю нову ціль. Мабуть, через це... з коротясиків чисто особистих я почав роботу над новим сценарієм. Перший, правда, ще не вийшов, але я вже почав писати нову історію в цьому ж Всесвіті, але в іншому місці події розгортаються. І мені дуже зайшло, і перша сцена так гарно народилася, наче давно була, але я її так ретельно не продумував, як вона вийшла. І... це класно. Це круто, так. Йдеться про всесвіт зоряного крейсера Мазепа. Коли натхнення приходить, треба його максимально використовувати. Хоча Кідрук казав, що нема натхнення, то це навіть не знаю, є що. Тільки праця. В мене всі тексти, що я написав, я їх написав з нічев'я. Просто не мав що робити. Не було чого робити. І написав. І кожен раз, коли стає в житті якось нудно, коли я почуваюся непотрібним, в мене вмикається прагнення зробити щось важливе. І тоді я створюю нові тексти. Ясно. Ну добре, вітаю тебе з цим починанням. У мене теж один коротясик. Мене обісрали. Тобто... Буквально. Парк, пташка наклала на плечі. Все, кінець коротясика. Чи це такі у вас шлюбні ігри? Ні, не такі. Насправді це дуже банально, просто це зі мною трапилося вперше в житті. Ми сьогодні з дружиною, як завжди, вийшли на прогулянку після, коли в мене закінчився робочий час. І йдемо ми собі по доріжці, як завжди, і тут бац, на мене какулька впала. Мене пташка обісрала. Це в тебе вперше в житті? Це у мене вперше в житті таке трапилося, і я був просто в захваті, переповнений емоціями. А можна ще? Я був дуже роздратований і злий. Жінка мене заспокоювала і сміялася з мене. Це, мабуть, говорить тільки про те, що ти дуже мало на вулиці буваєш. Бо там таке весь час. У нас є парк біля озера, і цей парк заселили ворони. І засрали. І хідник білий просто. Угу. Там є брукована стежка, і ця стежка вся біла в їхньому посліді. Так, я розумію, про що ти... я якби звик до тваринного лайна, тому що я коли був малий, я багато часу проводив в селі, і мене цим не здивуєш, просто, знаєш, в мене ніколи не було такого досвіду, що от ти відчув щось тепле на руці. Повертаєш голову, а там гімно. Вам могло здатися, що це просто розповідь про лайно? Але насправді це глибоко символічна притча, і її зміст прошу всіх у коментарі розкрити. Хто придумає найкращу інтерпретацію цієї події, той отримає, не знаю, футболку в місто Жар. Точніше, відповідь на питання «І що з того?» Та, і що з того? Бо якусь позитивну вигоду... вигода завжди тільки позитивна. Якусь вигоду Ігор має з цього отримати, бо вигоду треба отримувати з усього, бо ми живемо лише раз і живемо дуже мало, а тому немає часу на розчарування, засмучення і почуття втрати. Ось прекрасно. Про що ця притча, на мою думку, що навіть якщо тебе обісрали, посміхнися на зло своїм заздрісникам. Так. Це воно. Власне, так ми і живемо в інтернеті, Ігоре. Ну? Саме так в інтернеті ми і живемо.
виживаємо, бо тебе обсирають зранку до ночі. Кожне твоє рішення, кожне твоє міркування, спостереження, зауваження зустрічає несамовиту критику, в якій, по-перше, тебе принижують, повністю нівелюють твоє значення, а отже і значення твого мисленнєвого процесу, який ти щойно виклав в інтернет, а потім повністю руйнують все тобою зроблене. Але ти посміхаєшся, кажеш людині: «Дякую тобі, добра людино, бодай би ти здохла», думаєш про себе, звісно, і рухаєшся далі. Угу. Ну так, якось так ми в інтернеті і живемо. Отакий коротясик, сподіваюсь, ми не занадто багато часу йому приділили. А перейдемо до, мабуть, головної теми випуску. Сьогодні ми поговоримо трохи про Канаду, а зокрема про мою подорож. Коротше, ми вирішили з дружиною нарешті через півроку, коли ми вже тут живемо. В якому місті ми живемо, Лексо? Ванкувер. Так. Через півроку, відколи ми переїхали у Ванкувер, ми нарешті вирішили відвідати інше місто. Не те, щоб у нас не було такого бажання, просто через карантинні заходи, а в країні ельфів карантинні заходи досить суворо, як сказати, забезпечуються, так? Ми просто не... Це не виглядало як щось, як гарна ідея кудись поїхати, особливо далеко. Оскільки ми вже задовбалися теж сидіти вдома і гуляти по тому самому парку, ми вирішили з'їздити в місто Вікторія. Місто Вікторія – це столиця провінції Британська Колумбія в Канаді. Вона розташована на острові Ванкувер. Є місто Ванкувер, яке не на острові, а є острів, який називається Ванкувер, і на ньому немає міста Ванкувер. Значить, для того, щоб туди потрапити, нам потрібно було сісти на паром. Ми добралися туди виключно громадським транспортом, хоча на паромі можна перебратися на острів на своєму автомобілі. Не знаю точно, скільки це коштує. Ну, без автомобіля, та просто пішки, як пасажири переїжджаєте на паромі, це коштує 17 доларів з людини канадських. Що можу розказати про Вікторію? Вікторія, як я зрозумів, це один із перших населених пунктів на цій місцевості. Богом забутій землі. Ну, не богом забутій. Тут жили всілякі індіанці, які вимерли від хвороб, коли приїхали європейці. Саме це одне з перших поселень європейців, точніше британських колоністів. І це місто, воно дуже таке європейське. Європейське на вигляд, так? Ну, у мене таке враження склалося, тому що Ванкувер, він виглядає досить сучасно, і, в принципі, взагалі, міста в Канаді, вони порівняно з Європою сучасні, в тому сенсі, що європейським містам там деяким по тисячі років уже, а канадським по 100, так, грубо кажучи, там, чи по 200. І вони нас вчать, як нам Україну будувати. Тьху! Ну, так, таке було. Хоча... У нас тимчасова невеличка криза на 300 років, і це для нас, ну, таке пшик, знаєш. Ага. А в них там 100 років тільки одне місто існує, і вони думають, що вони щось знають. Ну, то це те, на що я звернув увагу. На всіляких архітектурних пам'ятках, там, типу, табличка, от, це було побудовано в 1800. У сиву давнину, позавчора. В 87-му році, і ти такий... Так це ж осьо недавно. Типу, у нас тільки-тільки кріпацтво відмінили в Україні. Ну таке, цікаво спостерігати, та я відвідував трохи європейські міста, і вони часто вражають стародавністю деяких місць, так, і деяких будівель, ну не тільки будівель, взагалі, будь-яких рукотворних речей, так. А тут ти дивишся, і вони ніби як цим пишаються, тому що культурна пам'ятка, але воно не таке вже й старе. Тим не менш, дуже гарне місто. Мені Вікторія і взагалі острів Ванкувер, тому що нам до Вікторії з парому треба було ще годину їхати автобусом. На що я звернув увагу, що переважна більшість території – це тупо ліс. Там, ну, там нічого нема. Отако місто, дорога, навколо дороги ліс. І наступне місто. Наскільки я зрозумів, ну, переважна більшість території – це взагалі національний парк якийсь. Ми були в самому місті, і ми відвідали там, є якийсь типу парламент, якийсь там королівський будинок, біля якого є гарний парк, типу як ботанічний сад, але не зовсім. Він, що мені сподобалось, він відкритий для публіки, та, там можна ходити. Єдине, що, звісно, всі культурні заклади, так, наприклад, музеї, чи там місця, щоб вам провели тур, це все зараз закрито і недоступно, тому що страшний вірус ходить на вулиці.
Ну, я не знаю, я не можу переказати те, що я бачив візуально, так? Я можу тільки сказати, що це було все дуже гарно, так? І краєвиди, і парки, і все таке. Ми ще були біля військового коледжу, ми спеціально туди їздили. На жаль, забув я його назву, але моя дружина казала, що у фільмах про супергероїв є сцени, які знімалися біля цього замку. Зокрема, X-Men і ще щось, і Дедпул, здається, щось таке. Ну, я не дуже там на цьому розуміюся, тому для мене це й не було дуже важливо. Що мені дуже сподобалося, що через пандемію оця подорож вийшла значно приємніша через малу кількість туристів, тому що практично всюди людей зараз мало. Готель порожній, в парках людей мало, в закладах людей мало, на вулицях, ну, на вулицях міста в центрі люди є, так, і навіть приїжджі теж. Але я впевнений, що якби не було пандемії, то людей було б значно-значно більше, в рази, мабуть. Не знаю, що тут сказати, я можу сказати, що рекомендую Вікторію до споживання, але ж це далеко з України, і не знаю, чи варта вона того, щоб витратити декілька тисяч доларів і два тижні карантину, і що там ще, ковідний тест, і купу всього заради того, просто щоб туди приїхати. Це, мабуть, трохи занадто. Але я вірю у часи, коли ми повернемося до життя, в якому подорожі це щось звичне і доступне, так? І коли це станеться, тоді я рекомендую вам це місто відвідати. Окремо я хотів би згадати, як мене курвить деякі речі, пов'язані з карантинними заходами. Олексо, вони тут, в цій країні ельфів, вони вірять в магічну силу маски. Коли ти одягаєш маску... Імунітет плюс 100. Так. Так, імунітет не просто плюс 100. Це говорить нам про те, що більшість населення Канади – геймери. Причому геймери із MMORPG. І вони знають, що ти береш якийсь предмет, і якщо у предмета є характеристики, вони плюсуються до характеристик твого персонажа. Це завжди працює. Не залежить від того, куди ти цей предмет одягаєш. Ага. Є предмети, які ти одягаєш, але можеш вимкнути їх відображення, наприклад, як у Assassin's Creed. Ти шолом можеш носити, і характеристики шолома будуть додаватися, але в налаштуваннях вимкнути його відображення. І ти взагалі можеш весь одяг вимкнути, і героїня бігає така голенька в середньовічній білизні, але всі характеристики діють. І десь так і українці бачать дію маски. В кишені є, значить допоможе. Ні, ну ти розумієш, оце те, про що ми говорили з Богданом. Про те, що от в Україні до правил не дуже серйозно ставляться, і це ніби як погано, але у випадку, коли правила дебільні, то це ніби й не погано, так? Угу. І в Канаді зворотня сторона цієї медалі, коли правила дебільні, їх все одно всі виконують. А це значить, що якщо до влади прийдуть ідіоти, то загальний рівень ідіотії різко підніметься, тому що всі дотримуватимуться правил. Так. Якими би дебільними вони не були. Ну-ну. Мені спала на думку метафора, типу, як вони ставляться до масок. Дивись, якщо ти в публічному місці без маски або зняв маску, то десь помирає маленька дитина. А, ну так-то. Приблизно якось так вони до цього ставляться. Взагалі, так, про ефективність масок є багато дебатів, і там офіційна позиція, що носи маску і все буде з тобою добре. Реальність, звичайно, набагато складніша, тому що маски працюють умовно, ну, наприклад, щоб маски мали хоч якусь ефективність, їх треба регулярно міняти, а багато людей цього не робить. Щоб там, ну, у приміщенні вони мають сенс, а на вулиці вони мають значно менше сенсу, тому що, ну, наприклад, я чув таку інформацію, що вірусні частинки дуже швидко вимирають на сонці, так, наприклад, і на свіжому повітрі. І тому для того, щоб на вулиці комусь передати вірус, тобі треба ледь його не облизувати, або там... Треба цілувати людину. Чхнути на лице треба людині. Тому, ну, вимагати, щоб люди... Це сучасний екотероризм. Та, вимагати, щоб людина одягала на вулиці маску, ну, це, знаєш, це, її ефективність дуже сильно падає. Можна, звісно, наводити аргумент, що от, якщо ти одягнеш маску на вулиці, ти все одно дещо зменшуєш ризик, що ти там комусь щось передаш свою слину. Ну, і це красиво. Красиво. Можна не голити писок, а одягти маску, і ніхто не знає, що ти там чудовисько.
Ну, я просто не голюся, і я все, я чудовисько, але я все одно не хочу носити маску. Ну, суть не в тому, суть в тому, що, що побачили ми, коли ми їхали на паромі. До речі, паром – це теж такий унікальний досвід. Ну, я просто раніше ніколи такими паромами не користувався, тому це було досить цікаво. По суті, це кораблик, так? Але так як він повільний і великий, тому що він перевозить також автомобілі, і їде він там тих, не пам'ятаю скільки, здається, 40 кілометрів, півтори години, це такий цілий, можна сказати, як розважальний комплекс. Ну, не те, що розважальний, ну, типу, як, ну, не нудно, як торгівельний центр. Там є магазин, там є кафе, там є там зона для дітей, так, типу, ігрова зона. І є там верхня, як це правильно називається, палуба, так, де ти можеш вийти, подивитися там на краєвиди, побути на сонечку з лавочками і все таке. І от, що я побачив, що, значить, правило таке, що маску треба носити постійно і всюди, в тому числі на вулиці. І виняток тільки там якось, якщо в тебе є якісь підтверджені проблеми зі здоров'ям, і коли ти споживаєш їжу. Ну, наприклад, якщо ти замовив поїсти в кафе і сів за стіл, то, звісно, ти знімаєш маску і сидиш без маски. Ну, і тут теж такий абсурд, вони ніби і хочуть, щоб люди... Ну, не те, що хочуть, людям треба поїсти, так? Тому що довго їхати. Але при цьому, коли ти знімаєш маску в кафетерії, це ж, ну... Ти зразу нівелюється весь сенс того, що ти її носив, так? Ну, якось так я це розумію. Ну, по ідеї, тобі маска потрібна, коли ти робиш замовлення, а замовляючи, ти дуже близько взаємодієш із якоюсь людиною. І щоб зменшити ризик зараження працівника кафетерію, то є сенс носити маску. Я з цим згідний. Але я недавно ходив у кінотеатр, я про це скоро розповідатиму, і мене попросили одягти маску. Кругом мене всі були без масок. А тебе попросили? А мене попросили одягти маску. Курва. І мене це так, ну, тобто, я купую їжу, яку я зараз у вас тут їсти буду. А що? А кругом мене люди без масок, без масок. Я недавно купляв каву, і переді мною стояли 4 чи 5 посіпак Авакова. І вони постійно там стоять групою, ніколи масок не вдягають, багато жвендять, і от оця чоловіча риса, коли вони стоять і регочуть. От чомусь чоловіки не вміють спілкуватися, вони стоять і отаке спілкування. І це от вони постійно, і вони тільки для цього збираються. І таке враження, що ті нікчемні гопники, які курили десь за школою, коли я ходив на навчання, вони просто виросли і тепер одягли чорну форму і стали посіпаками Авакова і за мої гроші тепер працюють. Бо я плачу податки, а їхня зарплатня з моїх податків. Курва! Я не витримав і на них накричав, там же в магазині, при жінках, при людях я їх принизив. Угу. Тому що це нікчемні істоти. Поліція мала би бути взірцем. Розумієш, це люди, які мали би запобігати злочинам, люди, які мали би сприяти порядку у суспільстві. А вони показують приклад того, що ми бидло, і ми клали на ваші порядки. От отак це відбувається. І я на них наволав. Я один маленький чоловік проти 5 оцих героїв у формі. І що? І вони мені сказали, хочете поговорити? А дивіться, там на вулиці всі без масок. Я кажу, чоловіче, ти тут на мене дихаєш своїм ротом, впритул, вас якогось хуя, тут взагалі набігло купа людей. І ви чомусь тут стоїте, коли працює тільки один автомат. Ви не можете вийти на вулицю і там по одному заходити? Вони почали виходити, посміхаються, ну, тобто, якийсь міський божевільний на них викричився. Оце все, що вони... Ну, от, бачиш, а тут все навпаки. Я живу в країні, навпаки виходить. Тому що, от на тому ж паромі, я бачив, як поліцейські спеціально ходили по парому, в тому і спеціально виходили на вулицю і дивилися, шукали, хто без масок, і казали їм велике ай-яй-яй, щоб вони вдягнули маски. От якось так, чомусь не може бути раціональної середини, має бути або завжди носи маску, інакше діти помирають, або отаке, як оце ти розказав, що люди взагалі нехтують ну, навіть елементарною гігієною, навіть так. Угу. А ще ці виродки, вони ж там на вулиці і курять, хоча в Україні не можна курити на вулиці. Для цього мають бути спеціальні місця. Справді?
Ну, в Україні не можна. І поліція мала би людей... В публічних місцях не можна, правильно? Ну, так. Так, а вулиця не публічне місце? Ну, я не знаю. Тут, до речі, може бути нюанс, що, типу, якщо він собі йде там десь по вулиці, то може, типу, можна. А якщо це парк, то не можна. А якщо це зупинка, то не можна. Якось так, знаєш. Ясно, добре. Ну, все одно, я вважаю, що коли людина в формі, то вона має стежити за своєю гідністю. А коли людина курить, це геть негідна людина. Це дуже принизливо, це дитина, це людина, яка не тямить, що робить. Uh-huh. Ну, бо коли людина розуміє, як працюють цигарки, то вона не буде курити. А коли ти вдяг форму поліції, це має викликати повагу. Ти чоловік чи жінка, яка обороняє порядок держави. Ну, це, по-моєму, дуже круто. Так, дуже поважно має бути. Я просто обчитався коміксів, знаєш, і там поліція доволі часто є саме отакою взірцевою. А вже ж в тих країнах, де пишуть такі комікси, поліції теж там жируть пончики, мають погану фізичну форму, корумповані, все таке, зловживають владою, силою, вбивають чорношкіре населення. Так, це все є. Але існує певний образ, до якого нам всім треба прагнути. І завданням кожного громадянина, не залежить від того, чи носить він форму чи ні, культивувати цей образ, а не толерувати образ бидла в формі. Ну, міліція вже вимерла, так? Нехай ті самі люди, які працювали в міліції, перевдягли форму, але у нас відбулась нібито реформа, так? Давайте посприяємо цьому. Щось тебе останнім часом поліція курвить. Чого то? Ну, бо я постійно з цими придурками зустрічаюся, конкретно з оцими п'ятьма ідіотами. А, то ви ще й знайомі. Ні, ми не знайомі, я їх не знаю. Ну, просто я їх вже впізнаю в обличчя, бо... Це ті самі люди, так. Розумієш, колись ці самі дегенерати купляли каву в магазині, де я зранку купляв їжу. І вони перекривали прохід, і ти заходиш, а тут така хмара диму перед магазином. Тому що ці нікчемні чоловічки не вміють не курити. Вони не курять, вони димлять. Вони от довкола них такий клуб диму. І ти заходиш, і в тебе одяг просто, ти пройшов попри них, і в тебе все вже просмерділося. З цього починається твій ранок. Ми припинили ходити в цей магазин, тому що цей магазин найближчий до відділку поліції. І ми там недалеко жили. Почали ходити в інший магазин, так вони сплюндрували вже й інший магазин. Розумієш? Розумію. Капець, мене курвить пішло так, аж бігом мав бути випуск містожера. Та нічого. Я думаю, це непогано. Закінчити, що я розказував про маски. Ну, нехай буде. Значить, це публічний транспорт, паром, може в цьому і є сенс, так? Ти півтори години з тими самими людьми на тій самій посудині, може і дійсно навіть на вулиці варто вдягати маску. Але потім ми погуляли по місту, там, ми, до речі, були там кілька днів, заночували, все класно, з'їздили в один парк, теж там погуляли, там був пляж, на пляжі теж багато людей, тому що вийшло сонечко, стало тепло, і люди згадали про море. Але перед від'їздом ми заїхали окремо ще там в якийсь ботанічний сад, платний, тому що до цього всі місця, в яких ми були, вони були публічні, як парки, так, там можна було вільно ходити. А це, типу, як культурна точка, можливо, вона приватна, я не знаю, в чому прикол. Ну, там вхід платний, і це як таке собі культурне місце. І там ботанічний сад. Уманський парк теж має платний вхід. Я знаю, так. Ну, я не знаю, як це, мабуть, залежить від не тільки від форми власності, тому що в Україні державні деякі такі місця, наприклад, ботанічний сад в Києві, вони теж платні. Так? Ну, це нормально. Це нормально, так, я не маю нічого проти цього, але що мене, я прямо був збентежений, але у них вимога, що обов'язково носити маску в парку. От в цьому платному ботанічному саду, це типу ти на вулиці, обов'язково треба носити маску, і ще й там якось обмежили, що ти не можеш вільно по ньому ходити, треба ходити по конкретному шляху. Ну, я так розумію, ідея в тому, щоб люди ходили в одному напрямку, щоб не перетиналися по дорозі. Ну і от я от не знаю, як до цього ставитись, тому що ти на вулиці, на сонці, багато місця, квіти, дерева, а ти маєш бути в масці, тому що якщо ти не будеш, тебе звідти просто виведуть.
Я не знаю, Олексо, як ти вважаєш, це адекватне правило, чи це трохи занадто? Я думаю, що це такий податок на життя у цивілізованій країні. Так. Ну, тобто, це невеличка доля ідіотії, з якою можна змиритися, якщо ти приймаєш решту бонусів. Ну, от, на жаль, поки що ці заходи тільки посилюються. Буквально сьогодні вийшла новина, що продовжують заборону на, ну, заклади закрили нещодавно на те, щоб люди відвідували їх всередині, так? Ну, я маю на увазі ресторани, кафе, тільки на вулиці. Цю заборону продовжили, і тепер ще й додатково заборонили не життєво необхідні подорожі в межах, якось там вони називаються, health zone. Ну, це типу як не регіон, а от наприклад, там, де ми були у Вікторію, от нам туди зараз не можна. Тобто оце, що ми на вихідних встигли, це ми от нам пощастило, ми якраз встигли. Тому що сьогодні, якби ми захотіли це зробити, нам би не продали квиток. Так, тому що ми плавали туди з метою туризму. Ось, і ще додаткове правило ввели зараз, що поліція буде випадковим чином зупиняти автомобілі. Вибивати вікна для вентиляції. Ну, не вибивати вікна, але я так розумію, вони будуть тобі казати ай-яй-яй, якщо ти кудись їдеш не з життєво необхідною метою. Ну, типу, не на роботу і не в магазин, знаєш. І я не знаю, найголовніше, що мене в цьому всьому, не те, що дратує, я, типу, не розумію. Якщо подивитись на статистику в Україні, так, то у нас все дуже погано по статистиці. Ну і в принципі те, що ти розказуєш, що люди не дотримуються правил, і в принципі ми знаємо, що люди не дуже сильно в Україні дотримуються правил, це навіть логічно. Але тут у них нещодавно дійшлась позначка до 1000 випадків захворювання на день в Британській Колумбії. І, по-моєму, це не дуже багато. Це багато в абсолютних значеннях, але якщо подивитись на населення і на динаміку, то це порівняно з Україною, наприклад, це майже нічого. Так? А що вже говорити про смертність? Смертність тут взагалі дуже мала. І виходить, у них якась така надчутливість. Ну, їм, мабуть, є що втрачати, Ігоре. Суворість заходів, вона не відповідає загрозі. Ось про що мова. Ага. От. Ну, так може здається, що не відповідає. А може, у них і немає такої загрози, бо вони ось так суворо все обмежують. Може, вони так і вберігаються? Може. Тут складно, так. Я не виключаю, що я помиляюсь і що я бидло, що я не хочу вдома сидіти, так, і маску носити. Може бути, так, але... Ну, ти ж коришся цим правилам. Ну, я змушений. Ну, тобто, ти розумієш, я корюся їм не тому, що я згоден, що це хороші правила і що вони допоможуть зупинити поширення коронавірусу. Я їм корюся, тому що якщо я не буду коритися, до мене підійде поліцейський, і я не можу йому сказати ні. Тому що якщо я скажу ні, то там величезний штраф. Ну, от. Розумієш? Це, знаєш, я теж нещодавно про це думав. Я ношу маску не для того, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусу, а для того, щоб уберегти себе від агресивно налаштованих людей, які кидаються на тих, хто без маски. Ну, я так само дитині пояснював, на що нам носити маску, щоб заспокоїти панікерів, і все. От. Ну, але ж це абсурдно. Суспільство не повинно так працювати. А, і до речі, теж... Не повинно, але працює так усі тисячі років існування суспільства. Один момент, я просто так подумав про це. Всюди написано, ну, от, наприклад, на цьому паромі, так, там постери всюди висять, вони озвучують нагадування, що маски обов'язкові. Так, написано, маски обов'язкові, винятки отакі. Ніде не написано, чому носити маску – це добре. Так? Чим це корисно? Як вона запобігає поширенню коронавірусу? Тобто, якесь таке припущення, що це очевидно. Або, що раз це обов'язково, то тобі не потрібне пояснення. А я розумію інакше. Я розумію, що якби мене переконали, що це добре і правильно, то я б і так це робив. Мені не треба було, щоб це було обов'язково. Розумієш? А я правильно розумію, що це все стало карго-культом? Носити маску? Так. Та схоже на те. Ну, тобто, люди роблять якусь дію, не розуміючи її змісту і вірячи, що з того буде користь. Ну, виглядає так. Хоча, може, я неправильно розумію значення словосполучення «карго-культ». Ні, словосполучення «карго-культ» – це та, що люди просто імітують дії, які вони побачили, не розуміючи, що вони означають. Угу. Ну, ну от, це... ну це прекрасно, так. Прекрасно. Дуже прекрасно. Хоча, це ми з тобою, знаєш, думаємо, що ми такі капець розумні, так? І насміхаємося з цієї тупості, а може, насправді треба так і бути.
Як? Просто сліпо слідувати правилам? Ну от, не думати, не тратити розумовий потенціал, не тратити енергію на роздуми, а дотримуватися вже готових правил. І буде тобі щастя. Воно так працює, якщо є довіра до тих, хто формулює правила. Тут я з тобою погоджуся. Ну, але якби не було довіри, то хіба люди дотримувалися би так правил? У нас нема довіри до влади, у нас традиція така. Ні, чекай. Є різниця між довірою, я довіряю тобі, що те, що ти мені кажеш, це правда, і це добре, і це правильно, і страхом, що я роблю те, що ти кажеш, тому що я боюся, що ти мене покараєш. Це не довіра. Ага, тобто якби без поліційних органів люди робили те саме, це було б довірою. Це було б ідеально, ну ми знаємо, що світ так не працює. А так ти хочеш сказати, що в Канаді диктатура, репресії? Ну, я, може, не заходив би аж так далеко, в принципі, оці всі обмеження, це досить таке серйозні порушення громадянських прав. Ну, наприклад. Бачиш поліцію і кажеш, hello, my little Nazis. До поліціянта треба було сказати, you are fascist pig. Угу. Так, можна так. Ну, я хотів сказати, що от, наприклад, оці от обмеження про essential travel, так, що тобі не можна їздити кудись просто так, бо тобі захотілося, це насправді обмеження свободи пересування, досить таки реальне, так? Угу. Наскільки воно того варте, от в чому питання. Добре, ми трохи забалакалися на цю тему. Напишіть в коментарях, любі слухачі, що ви думаєте про це все. І чи думаєте ви взагалі? Про це і взагалі чи думаєте? Давай тоді до порад. Радимо спожити. Давай. Я вчора закінчив проходження іграшки, яку я собі подарував як приз за місяць старань. Називається Immortals Phoenix Rising. А з нею виявилося все так, як я собі уявляв по рекламних роликах, а графічно вона перевершила мої сподівання. Грався я на Nintendo Switch і на цій портативці, саме в портативному режимі, гра ніколи не провисала, хоча там на екрані доволі багато спецефектів, картинка дуже динамічна, і вона цілком собі пристойно виглядає. Здається, гірше за Зельду, але мені здалося, що тільки за рахунок того, що в Зельді простіша геометрія, менше деталей в кадрі, і тому картинка більш чітка могла бути. А Immortals Phoenix Rising, вона мультиплатформова гра, яка виходила на всіх актуальних платформах, і вона, ну, трохи поступається в чіткості картинки. Але все одно грати було приємно, візуально. І якщо я згадав про Зельду, то Immortals Phoenix Rising – це суміш Assassin's Creed Odyssey та Зельди. І вона з цих ігор взяла все найкраще та відкинула все зайве і все, що мені не подобалося. Найголовніше, і це стало просто сигналом про те, цю гру точно ти мусиш купити, у Immortals Phoenix Rising не ламається зброя. Все. Це порівняно з... Порівняно з Зельдою. В Assassin's Origins хіба ламається? Ні, не Odyssey. Ну, взагалі, в Assassin's Creed зброя не ламається, але Immortals є прямим послідовником жанру The Legend of Zelda, ага. Тому це найбільше мене хвилювало. Ага. Я кинув гратися у Легенду про Зельду через те, що мене задовбало постійне відчуття немочі. Постійне відчуття загрози і нестачі. Uh-huh. Я увесь час у злиднях, розумієш? Я знаходжу зброю, і ця зброя через кілька ударів, розумієш? Не кілька годин, а кілька ударів, і зброя, як зроблена зі скла, ламається. Так. І ще такий звук характерний. Це вибішувало страшенно. А як це? Її треба ремонтувати регулярно, чи як це працює? Ні, вона зламалася, зникла. Все, бери наступну. Ти носиш в інвентарі кілька мечів. Ага. Ну, бо це логічно, так? Меч там важить кілограмів 10, та? Ну, 5-10 кілограмів важить меч. А ти бігаєш з 10 такими. Цікаво, а це у всій серії Зельда ця механіка? Не знаю, бо я грав тільки в одну Зельду. А, ні, в дві. Я грався ще в стареньку Зельду на 8-бітних чи 16-бітних консолях. То там меч не ламався, там один меч на всю гру. Ну от, Immortals Phoenix Rising містить мечі, які не ламаються. Ти просто збираєш колекцію мечів, сокир і луків. І вибираєш, який тобі краще взяти. Бо
кожен елемент спорядження має свої якісь характеристики, і на різні ситуації тобі потрібні різні варіанти. Ну, я користувався одним, і на середньому рівні складності було нормально. Я просто брав той, що красивіший. Угу. Ну, нормально. Хоча, звісно, були варіанти, що я збирав певну комбінацію. Наприклад, я зібрав такого персонажа, який завдяки спорядженню постійно відновлює здоров'я. Так. В бою. При активних діях в бою у мене постійно плюсується здоров'я. І це дуже зручно, класно і допомагає тобі не боятися отримати по голові. Ще Immortals Fenyx Rising значно менша за Легенду про Зельду. Як географічно, там просто менша територія, всі події відбуваються на одному золотому острові, розділеному на 5 чи 6 регіонів. І тут вища концентрація подій. А ще, як я вже казав, в Immortals ти більше часу перебуваєш у безпечній зоні. Тут нема такого відчуття присутності ворога. Ну, тобто, є певні зони, в яких є вороги. Ти ці зони зачистив, і все. Там ворога нема. Угу. Ти забрав нагороду, і ця територія тепер безпечна. Це теж класно. За сюжетом, це історія про дівчину, чи, ну, в принципі, ти можеш грати і за чоловіка, за трансвестита. Ну, ти там вибираєш зовнішність, воно може виглядати як чоловік, але з голосом жінки і навпаки. Тобто тут абсолютно вільно. Ну, в мене жінка, тому що в всіх промо-матеріалах показували жінку. І от оця жінка є жертвою кораблетрощі. Їхній корабель розбився біля берегів цього Золотого острова. Вона єдина, хто вцілів. Її брат закам'янів, і взагалі всі на цьому острові закам'яніли, і в центрі острова поселився злий тифон, який образився на богів і перетворив більшість богів на цьому острові на щось інше. Ну, зокрема, Афродіта, яка є уособленням самозакоханості, пристрасті, кохання, вона стала турботливою матір'ю. Хм, цікаво. Яка одарює своїми дарами все живе, і ніхто не знає скрути і біди. І я такий прийшов, думаю, так це ж не прокляття. Ну, реально він виправив Афродіту, вона перетворилася із стерва самозакоханого у турботливу маму. Але потім до мене дійшло, що любити себе – це дуже важливо. Вміти любити себе, знати собі ціну – це безцінно. А коли ти витрачаєш своє життя на самопожертву задля когось, тобі ніхто дякую ніколи не скаже. Ну це, ну, чекай. Ну ти щось, ти такий, як це називається, фаталіст? Ні, не фаталіст. Ні, розумієш, вона... Ну, ти любиш дуже перебільшувати. Окей, добре, я люблю... Я хочу сказати лише те, що мати самоповагу, вміти любити себе дуже важливо, тому що якщо ти не вмієш себе подати, не вмієш себе цінувати, то цього ззовні ніхто не побачить і не повторить за тобою. Розумієш? Так, просто ти сказав, що самопожертва, ніхто тобі дякую не скаже. Ну, це неправда. По-різному буває. Буває, що ніхто не скаже. Буває, що тебе використовують. А буває, що все досить взаємно, та, що люди цінують те, що ти робиш. Так, а потім я ще зустрівся з богинею, як її, мудрості. Артеміда? Ні? Ну, Афіна. Артеміда воювала. Атена. Афіна. Атена. Окей. Так от, я з нею зустрівся, і вона її перетворили на дитину. Хм. І там теж, з одного боку, вона стала такою інфантильною, дурнуватою, а потім я зрозумів, що тут говориться про те, що... Ну, не варто там забувати про те, що і дітьми ми теж були, і що в дітях теж є щось мудре, доросле, раціональне, але треба вміти їх слухати. Ну, щось таке. Тобто тут з сюжетом, ну, непогано попрацювали. Плюс постійно за кадром, бо вся ця пригода, це розповідь, як його, що йому дзьобали печінку? Прометей? Прометея. Так, Прометей прикутий до скелі, до нього приходить Зевс, і Прометей розповідає Зевсу круту історію, за підсумком якої Зевс мав би відпустити Прометея, якщо історія сподобається. І от доки ти граєш, кожен раз, як ти кудись приходиш, чи кожен раз, як ти робиш якусь важливу дію, Прометей і Зевс це коментують. І коментують вони це, ну, як грецькі боги.
Тобто, як хворі, зухвалі виродки. Без моралі. І вони... Так Прометей ніби норм був, чи що там, чи що. Ну, Прометей якраз є зерном раціональності, а от Зевс, він хтивий, проте він свою хтивість ховає за романтизмом. Ага. І це теж цікавий такий характер, тому що він вірить, що він величний бог, а насправді просто всесильна істота, яка не може втамувати свої бажання, бо їй все можна. Угу. Ну, власне, такими є всі боги, насправді. Люди інакше бога не можуть уявити. Ну, це доволі класна була пригода. Для того, щоб прогресувати в Immortals Fenyx Rising, потрібно проходити підземелля і різні випробування. За них ти отримуєш ресурс, за який ти можеш вкачати якусь характеристику персонажа. Свою броню ти поліпшуєш через персонажа, а через елементи одягу, ну, через конкретно броню, яку ти на себе одягаєш, ти додаєш певні, ну, бафи чи що, ну, якісь бонуси собі додаєш. А рівень захисту піднімається саме через прокачку, через ресурси. І для цього треба ходити у випробування. І я тобі раніше казав, що я підняв рівень складності у гри, точніше, я не опускав рівень складності у гри через те, що мені сподобався баланс складності. Він приємний, не такий, як у Зельді. Тобто гра простіша, доступніша, коротша за Зельду, при цьому пропонує пригоду в іншому світі, доволі новому, і вона гарно задовольняє потребу в оцих скринях, у відкритті скрині як на городі. Так, це ти про це розповідав, та що підтримується оце, ну, радість від того, що ти щось досягнув. І вона проходиться за 24 години, це так, якщо бігти по сюжету, але по сюжету бігти доволі складно через те, що тобі потрібно розвиватися, а щоб розвиватись, потрібні побічки. А з побічками гра займе годин 40, хоча насправді це дуже маленький відкритий світ. Вона чудово підійде для коротких сесій, вона гарно грається на Nintendo Switch. Словом, я задоволений і не шкодую, що нагородив себе цією грою. Як я зрозумів, на твою думку, це сучасніша і доступніша версія Зельди. Більш західна. Угу. Ну, тобто, якщо хочеться познайомитися з жанром, але не хочеться прям занурюватися в світ Зельди. Ця гра не травмує вас. Ну, гаразд. Ось, давай далі. Давай далі. Сходили в кінотеатр на «Рая і останній дракон». Дуже цікаве явище, як на мене. Кіно загалом сподобалося. Мультик сподобався. Це нова анімація Disney. В неї дуже круті технології саме анімації. Але мене здивувало, що жіночі персонажі, і дорослі, і дівчатка, чомусь пропрацьовані ретельніше за чоловіків. А чоловіки тут представлені гладкими, тупими, вайлуватими, дурнуватими, жіночними і кумедними. Хм. То може це, ну, взагалі це модно зараз так робити. Є один чоловік, який особлює мужність, і він не гладкий, і в нього, а хоча в нього з пропорціями не, щось не те. Жінки тут пропорційно коректні, ну, співвідношення довжини тулуба до довжини ніг тут правильне. А у цього чоловіка, який єдиний тут такий хороший, позитивний, класний, в нього короткі ноги і довгий тулуб. Ну, тобто, чоловіки намальовані в стилі мультиплікації, а жінки намальовані реалістично. Так, а ти розумієш, для чого це було зроблено? Це має якусь художню цінність, чи це просто якось так вони вирішили? Ну, це не історія про протистояння чоловіків і жінок. Це тут суспільство, в якому, ну, нормально існують чоловіки і жінки. Але чомусь художники вирішили, що так буде класно. Ну, я бачу в цьому тільки прагнення рівності, яке досягається через приниження опонента. Але це геть не про рівність. Ну, це якесь хрінове прагнення рівності. На сюжет це не впливає. Це впливає тільки на моє сприйняття. А як відомо, я закомплексований цисгендерний білий чоловік і мушу почуватися винним через це. Я народився чудовиськом. Я перефразую, ти нормальний. Так, саме такі і є нормальні. Рая – історія про вигаданий світ в азійському стилі, дуже схоже на легенду про Аанга. От прямо там, ну, все дуже схоже на легенду про Аанга. В цьому світі колись з'явилося страшне лихо,
але були дракони, які заповзялися це лихо зупинити. І вони принесли себе в жертву, створили кристал, який стримує цю темряву. І дарували цей кристал людям. А люди могли жити в злагоді, жити в затишку, захищені від цього чудовиська, але вони посралися, ну, як люди зазвичай вміють. І королівство, ну, не королівство, а весь цей край розділився на кілька племен. І там кожне плем'я живе в якійсь частині річки, що схожа на дракона. І вони називаються там ікло, хвіст, серце. Угу. От в серці, власне, зберігався кристал дракона, і кожне плем'я намагалося заволодіти цим. Коротше, я переказую забагато подробиць. Люди посралися в край, розбили цей кристал, і ця темрява знову знайшла. Істоти темряви перетворюють все живе на камінь, якщо торкаються, і бояться тільки води. Ось, головна героїня є донькою попереднього хранителя кристалу. Перед тим, як він скам'янів, він заповів їй, щоб вона все врятувала. Ну і от вона рятує. Дорогою, поки вона мандрує світом, вона збирає команду фріків. Одна повністю відморожена бабега, яка нічого не розуміє про суспільство і всюди бачить дуже прості рішення. Давайте ми подаруємо їм подаруночок, вони зрадіють і перестануть бути лиходіями. От приблизно така формула її успіху. Геніально. Там є хлопчик, який є власником корабля, на якому він же шеф-повар, він же капітан, і він забезпечує їх транспортним засобом. Є велетень воїн, який готовий померти задля героїчної перемоги, і в нього є малесенька донечка. Є дитина, малюк, немовля, яка ходить, але ще не говорить, і вона керує бандою мавп. Цікаво. І вони влаштовують грабежі у місті. Ну, цікава команда, цікаві персонажі, цікавий сюжет. І мене вразила анімація. От просто, коли це не чоловік, то там така деталізація, міміки, там такі рухи м'язів. І ти часто такий, хопа, це що, живий актор? Особливо, коли показували дівчинку. Ну, але коли в кадрі з'являються чоловіки, ти зразу, а, точно, це діснеївський мультик. Ага. Якось так. Ясно. Я не шкодую, що сходив у кінотеатр. Не шкода було ні грошей, ні попкорну, ні навіть того, що довелося знову терпіти цих от галасливих людей. А ми йшли на мультик, і, відповідно, там були діти. Кінотеатр працює? Давно? Ну, ми вийшли з червоної зони, і вже другий тиждень працює. Заздрю. Ну і ще подивилися серіал «Irregulars». Це там, де лисий Шерлок Холмс і діти-телепати? Да, тобто, ну ти вхопив, що це близько до Шерлока Холмса. Я його повністю не дивився, його дивилася Леся, а я бачив одну серію. А, ну він не лисий, він коротко стрижений. А, ну та, добре. А діти там не телепати, там... Ну там щось магічне, там в них якісь надздібності, так, якась так, там так. Дівчина особлива. Коротше, Irregulars – це, по суті, продовження історії Шерлока Голмса і доктора Вотсона, тільки чомусь в українському перекладі він Ватсон. Весь серіал всі кажуть «Вотсон, Вотсон, Вотсон!» І ти внизу читаєш «Ватсон, Ватсон, Ватсон!» і аж підстрибуєш в кріслі. Ой, все. Курва! Але Холмс був Холмсом, а не по-російськи Холмсом. І це дивно. Це добре. Це дивно, тому що чомусь якусь частину перекладу людського вони взяли для перекладу на Нетфліксі, а якусь частину проігнорували. Чому, не знаю. Irregulars – це продовження історії про Шерлока Холмса. По першій серії я був упевнений, що я це дивитися не буду. Ну, тобто мені було цікаво, тому що я думав, що це серіал про безхатьків малих, про сиріт, яких Шерлок Голмс використовував як мережу інформаторів. Шпигування. Інформаторів, так. Він їх засилав, він давав їм прості доручення, і вони приносили йому оперативні новини з місць подій. Це класна історія, але це завжди лишалося десь за кадром в книжках. Так. Я подумав, що ого, круто, вони зняли серіал про виживання безхатьків в Лондоні 19 століття. Так, про безхатьків, і так, навіть неповнолітніх. Але їм по 17 років.
Угу. Вони там зустрічаються, сексом займаються. Так, от, так. Навіть секс у них є, так. Хоча секс неповнолітніх на екрані, ай-яй-яй. Але цицьок не показують. Не показують. Але еротизм у серіалі присутній. Тобто він доволі дорослий. Я би відзначив зразу, що Irregulars страшний. Угу. От він вміє нагнати жаху. Там є місця, від яких тобі моторошно. Ну, там є і баді-горор, коли показують там якісь нутрощі, вибрані очі, щось таке. Але є й прямо психологічний трилер, є таке відчуття страху. І так, цей серіал містичний. В ньому не є наліт містики, як буває в деяких історіях про Шерлока Гомса, коли здається щось містичним, а потім виявляється, що є цьому раціональне пояснення. Він реально містичний. На Лондон, в Лондоні відкрили розрив між світами. Угу. Хто, не ясно. Існує кілька сил, які намагаються заволодіти цим порталом. Деякі люди набираються магічних сил через цей портал. І там один керує пташками, наганяє пташок на людей. Інша вміє ляльководити людьми дистанційно. Вона вирощує клони з зубів і керує цими клонами на відстані, наче вона всередині них. Ну там різні такі всякі штуки відбуваються. Ой, я згадав, там такий драматичний момент був. Вибач, що я переб'ю. Я вставлю сирену тут, але він мене дуже вразив. Там, це ж в цьому серіалі було. Жінка навчилася варити всілякі зілля, і в неї чоловік помирав, і вона йому не давала померти, так? Так. Не зілля, вона крала в інших людей частини тіла і замінювала... І пришивала. Ну, вона, в неї там якась супер... Ну, так. Суперсила пов'язана з знанням рослин була, так? Щось таке. Але момент, який я згадав, вона воскресила чоловіка свого. А він її вбив. І він її убив. Та, тому що як ти могла мене тримати... в цій тюрмі 15 років. Бо він і мертвий не був, і жити не міг. І вона йому не давала спокою. Сильно. Так. Картинка не дуже. От прям, ну, так, бідненько. Угу. Виглядає як британський серіал. Ну, ніби я знову дивлюся «Доктора Хто». Хоча з реквізитом, костюмами, гримом попрацювали класно. Якщо сприймати це як театралізовану постановку, то виглядає круто. Але як, ну, ми вже просто розбаловані блокбастерами на Нетфліксі, це точно. То воно не таке. Тут класна історія Шерлока Гомса і доктора Вотсона. Реально класна. Тут є гомосексуалізм, квота витримана, але гомосексуаліст не смішний, не умирає, і він не жінкоподібний. Ну, тобто, він не викликає зневажливого ставлення, чи він не хоче, щоб йому співчували. З ним все нормально. Він показаний тут адекватним. Але він не складає більшість. Тут показана королівська родина, і мене дуже вразило, що тут жінки красиві за нинішніми мірками. Що це значить за нинішніми мірками? Ну, вони красиво виглядають. Там добре вгодовані люди. А якщо взяти фотографії кінця 19 століття, подивитися на заможних людей, то вони всі трохи кволі. Вони, жінки, особливо, якщо дивитися еротичні фотографії, то жінки не мали сідниць, розумієш? У них не було м'яса на тілі, бо вони дуже погано харчувалися. Жили вони кепсько, навіть заможні люди. Я про це ніколи не думав. Зовнішність тих людей, вона вся така змарніла. Вони всі готично змарнілі. А в цьому серіалі в людей життя багато. Вони ситі, задоволені, щасливі. Навіть оці знедолені irregulars, ну оці герої серіалу. І так, головними героями є не Шерлок Голмс і доктор Вотсон. Тут навіть є момент, де Шерлок Голмс каже, що я більше не головний герой цієї історії. От прямо так, дослівно. Вау. Так, так, так. В його житті просто сталася велика трагедія, і він занепав духом. Він втратив свій дедуктивний метод. До речі, тут нема дедуктивного методу. Це не атракціон про дивовижні висновки Шерлока Гомса. Він тут реально дуже слабка людина. Але всі в нього вірять, і хоча це не про нього історія зовсім. Це історія про тих безхатьок, які взялися допомагати Шерлоку Гомсу і доктору Вотсону в вирішенні цієї містичної проблеми. І я, коли дивився фінальний
епізод, я плескав у долоні. Настільки я був схвильований цим фіналом. І розчулений, і розчавлений, і натхненний, і збадьорений. І я вже чекаю на другий сезон. Він мусить бути. Угу. Словом, рекомендую. Мабуть, прийдеться його подивитися нормально. Та, і це наскрізна історія на весь сезон. Хоча кожна серія розповідає про якусь одну невеличку справу. Але це не детектив. Це зовсім не детектив. Ну, я з того, що я бачив, там є елементи детективу. Ну, вони намагаються вдавати, що вони детективом займаються. Так. Але це ближче до першого сезону Supernatural. Коли брати Сем і Дін ловили якихось паранормальних убивць. Ну, в мене все. Ми сьогодні гарно попрацювали. Нагадую, що для вас балакали Ігор Солодрай та Олекса Мельник, а ви слухали 131-й випуск «В місто Жера» – словотоку про здорове споживання в місті. Ви можете подякувати нам лайком, коментарем, поширенням чи підписатися на нас на Patreon або навіть скинути донат напряму. До речі, нам скинули 75 гривень. Йой, дякую. Прямо отак мені на картку прилетіло. Це навіть не один платіж був. Це кілька людей заплатили. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Це реально дуже приємно. Ну, ми повернемося за тиждень. А ще там ми випустили шлюбні ігри про те, як варто чи не варто заводити дітей. Обов'язково послухайте. Та, па-па. Па-па. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя!